Зображення тварин. Зображення тварин – анімалістичний жанр. Можна зустріти в графіці, живописі, скульптурі, декоративно-прикладному мистецтві. Майже вся історія вивчення тваринного світу пов'язана із зображенням на площині. Полотна видатних майстрів вражають реальністю зображень. А ще зображення тварин ми можемо зустріти у книжках. Деякий час тому не можна було уявити жодної дитячої книжки, художньої літератури, наукової енциклопедії без якісних ілюстрацій. Цілі покоління вивчали, як виглядала та чи інша тварина за малюнками з книг. Тому головним завданням художника-анімаліста є точність зображення тварини. Як же народжується образ тварини? Пригадаємо слова Бертольда Брехта «Мистецтво вимагає знань». Знання зовнішності тварини, будови її тіла, особливості поведінки та характеру – необхідна умова для створення чіткого образу. Художник здобуває ці знання зі знайомства з живою натурою, спостерігає, робить замальовки. Усі художники починали зображувати тварин зі швидких начерків, адже тварина постійно рухається. Що ж таке начерк? Начерк – це малюнок невеликих розмірів, виконаний митцем на швидкоруч. Головне призначення начерку – стисла фіксація окремих спостережень. Завдання начерків – вивчення натури, тому під час виконання начерку не варто звертати увагу на зайві подробиці. Головний елемент начерку – лінія. Її потрібно наносити на папір легко і вільно, зберігаючи чіткість. Часто у своїх роботах художник наділяє тварин людськими рисами, переживаннями, вчинками, олюднює їх. Однак і в цьому випадку потрібно, щоб тварина легко впізнавалась. А це і означає, що без уважного вивчення реальної природньої зовнішності тварини нам не обійтися. Створення зображення тварини крок за кроком.